Парус Девелопмент презентує житловий квартал Парус Смарт на Трускавецькій з актуальною пропозицією смарт-квартири та іншими видами планувань. Старт бронювання другого будинку. ZAXID.NET новини 29 грудня у прямому ефірі. Мої вітання. Сьогодні дивіться. Енергетики запідозрили підприємця у крадіжці світла. Контролера до себе він не впустив. Підприємець запевняє, приладів, які блокували лічильника, ніколи не мав. Зі святковими дарунками в АТО. На фронт повезуть смаколики та колядки. Допомогу бійцям АТО львівські волонтери передали у четвер ввечері. До них на передову вона надійде у передень Нового року у суботу зранку. Таємниця починається в майстерні. Злаки та квіти майстер готує ще з літа. Він потрапив до Книги рекордів України за найбільший дідух. Він мав 15 метрів. Зараз у Володимира Мишолівського перед святами гаряча пора. Споживали, а не платили. На Львівобленерго запідозрили підприємця у тому, що він начебто використовував електроенергію поза лічильником. Робив це, як зазначають енергетики, з допомогою генератора випромінювання. Водночас господар заявляє, завжди платить за світло стільки, скільки споживає, а генератор енергетики сплутали зі звичайним феном. В тому приміщенні знаходиться лічильник. І бачимо наявно час підсвіти. 545,16 сила сигналу присутня. Це електрощитова підприємства на вулиці князя Святослава, 11. Працівники Львівобленерго разом із представниками Держчастотнагляду зафіксували тут крадіжку електроенергії. Згідно є прилад, який сертифікований, згідно цього приладу виявлено, що в даному приміщенні працює генератор, яким зупиняється приладом, тобто йде крадіжка електричної енергії. Такий прилад у щитовій енергетики побачили ще й крізь шпарину. Зняти його не можуть, бо не мають доступу до приміщення. Тим часом юрист власника викликав поліцію. Того дня енергетики лічильника так і не побачили, але щитову опломбували. Пояснюють, крадіжка електроенергії для них не дивина. І демонструють, як це можна зробити з допомогою генератора магнітного випромінювання. Коли ми ввімкнемо цей так званий генератор електромагнітного випромінювання, бачимо, що далі підключені ті струмоприймачі, а прилад обліку, лічильник обліку електричної енергії не здійснює повністю. Індикатор на лічильнику не миготить. Так, запевняють енергетики, було і на Святослава, 11. Тут у власника є хостел з офісними приміщеннями, мийка та автомайстерня. Господар пояснює, енергетики звинувачують його дарма. Завжди вчасно оплачує за електроенергію. Чому не впустив контролерів, пояснив у заяві в обленерго. Запевнив, генератора у нього нема. Це був фен, який вони зазняли. Фен, тому що в мене один час підтікав дах, і фен, яким я сушив, підсушив автомати, бо потекли, електричне обладнання затекло автомати, і я його підсушував. Це був фен. Може, вони мали на увазі, що це є прибор. Ну, тобто це було смішно. Які вони перевірили, що це фен для сушки волосся і, на тому і крапка. Того дня представники Держчастотнагляду разом з енергетиками встановили лічильник з передачею даних до них. За неповну добу вже помітили розбіжності із даними, які подавав раніше господар. Якщо зараз подивитися після заміни лічильника, це за 8 годин 137 будемо вважати, що 16 годин роботи в загальному, це буде десь 300-350 кВт, тобто орієнтовно можна зараз по попередніх даних, це десь біля 9-10 тисяч. Тобто 5 разів, тобто це лишній раз доказується, що дійсно там був генератор. В обленерго заявляють, з початку року виявили понад 250 споживачів, які не обліковували електроенергію. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський, ZAXID.NET новини. Святкова допомога тим, хто на передовій. Львівські волонтери повезли в зону АТО ще одну партію їжі та одягу для військових. Там із нашими бійцями вони перебуватимуть впродовж тижня, а бойовий дух підтримають ще й колядками. Цього разу таку благодійну акцію організував Львівський будинок офіцерів та храм Святого Миколая. Так, у супроводі колядок чергову партію допомоги на фронт у четвер увечері відправляли львівські волонтери. Вже четвертий рік поспіль перед Новим роком і Різдвом вони везуть на передову вареники, голубці, ковбасу, смаколики з кавою, а також зубні пасти і берці. Із цим вантажем завітають одразу до декількох бригад. Будемо старатися відвідати як можна більше наших підрозділів. Звичайно, ми не зможемо оминути ні одну військову частину, яка з Львівщини. Також ми заїдемо в військові частини, які з Закарпаття, тому що дари передало село Руське Поле Тячівського району, то ми обов'язково відвідаємо Мукачівську бригаду. Окрім наїдків та взуття, волонтери потішать військових і колядками. Я подзвонила вже до них, вони вже всі на мене чекають з нетерпінням. Хочу пошвидше їх побачити, обняти і, скажімо так, підтримати навіть тими самими колядками, що я буду навіть поряд з ними всі свята. Тому що для них ці свята, скажімо так, стають як будні. А коли хтось приїжджає і вони згадують про те, що дійсно є, що зараз свято на вулиці, піднімається зразу настрій. Необхідні речі для військових волонтери та всі охочі допомогти збирали упродовж 2 тижнів. Перед тим, коли ми їдемо, ми робимо там сотні і сотні дзвінків. І це абсолютно різні люди, навіть це, які не є приналежність до якоїсь громади, церковної. Це люди просто, які йдуть отут по вулиці і захотіли зробити якусь жертву і спекли якийсь медівник чи сирник. У дорогу на схід бус із вантажем вирушив у п'ятницю зранку. На передовій він буде вже у суботу. Юлія Девда, Віталій Дорож, ZAXID.NET новини. Будинок з сюрпризами. Дах тече, земля не приватизована, опалення відрізали, світло також можуть вимкнути через ліву розетку. Це реалії, у яких опинилася багатодітна сім'я переселенців з Луганщини. Будинок в селі неподалік Долини вони знайшли собі під виплату, але офіційних документів ще не оформляли. Історія переселенців, які вдруге можуть лишитися без даху над головою, дивіться далі. Вот вона ця розетка, вона так і лишилась, вони там її, обрізали. 30 000 гривень. Такий штраф сім'я могла сплатити за цю розетку, та енергетики пішли назустріч багатодітній родині і нарахували тільки трохи більше 5 тисяч. На сплату дали 10 днів, але і таких грошей вони не мають. Чоловік щойно повернувся з АТО, їхній місячний бюджет – 6 000 гривень, які держава виплачує на дітей. Майже усі ці гроші вони віддають за хату. Розетка ця стоїть понад 10 років. І то всі знали. Одна я не знала. І хазяйка каже, що не знала. Ну я не вірю в те, що вона не знала. Тут її жив батько, вона приходила і вона не знала. Такого бути не може. Та це був тільки початок пригод. Газовики серед зими ще й демонтували конвектор. Його також попередні господарі встановили в хаті без дозволів. Головним джерелом тепла тепер залишилася піч. Але дрова купити також немає за що, і в хід іде вже навіть одяг. Тепер я можу перебирати тут всі речі, де погані, я обберу їх і топлю. Увесь цей одяг жінці надсилали люди з усієї України на переробку. Зоя, крім того, що мама 6 дітей, ще й майстриня. Шиє із фетру, розвиваючи безпечні іграшки, і продає їх в інтернеті. Та її кабінет опинився зараз у найхолоднішій кімнаті. Увесь процес зупинився. Це маю відіслати, вже чоловік чекає, але війшов в моє положення, бо тут дуже холодно сидіти ще. І машинка, вона комп'ютеризована, вона не тягне під холодом. Повертатись додому в Лисичанськ вони не мають куди. Зоя показує фото розбомбленого будинку. Які сюрпризи їх ще чекають в хатині на мирній землі, навіть боїться думати. Сюрпризи вже виявилися після 2 років, що вони проживають там. А це Мирослава Гнатків, жінка, яка продала за 190 000 гривень багатодітним переселенцям батькову хату в кредит. Каже, оформили все під чесне слово. Те, що помешкання із сюрпризами, не знала. Але бачили очі, що купували, адже житловий стан був ідеальний. Хату дали в інтернет, так як зараз цілують інтернет, вона під виплату, бо зараз не дуже хтось хату вам дасть під виплату, ще тим більше незнайомцям. От, і маємо сюрпризи. Не в доларах, а в гривнях. Ми собі порахували, скільки доларів росте, а вони мені плачуть ту суму, що вони мають. І вже 2 роки вони мені ще не сплатили. Пані Мирослава показує нам чек. Мовляв, половину штрафу за ліву розетку заплатила сама. У сільраді ж хіба що розводять руками. Втручатися не хочуть. Пообіцяли лише дрова. Таких родин у нас багато є, які дійсно, от я тепер недавно перестарілі, що взагалі там жінка неходяча. Ми мусили так, правду-неправду, ми завозимо, такі дрова. Чоловік є, питань немає, співпраця, кажу, є. Любий час з лісниками приходить і там безкоштовно. На сьогодні родині переселенців залишилося за цю хатину віддати ще 60 тисяч гривень. Найбільше Зоя боїться залишитися знову, без даху, над головою і 6 дітьми. Ірина Вещишин, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, Захід.нет новини. Нагорода за декор у ратуші визначили найкращі новорічні вітрини Львова. Цьогоріч переможців обирали відомі митці, дизайнери та архітектори. Загалом за звання найкращої вітрини змагались 40 кав'ярень, ресторанів та магазинів Львова. Зовнішній вигляд 5 із них найбільше зацікавив журі, і вони потрапили до фіналу. Серед них кондитерська під золотою зіркою, галерея «Айкон Арт», майстерня пряників «Юрашки» та екомайстерня «Коза Дереза». А найкращою обрали вітрину «Цукерня» на Староєврейській. Переможці отримали грамоти та відзнаки із зображенням короля Лева. Настрій свята – це найважливіше, тому що напередодні Нового року, Різдва, всі хочуть такого певного чуда і хочуть таких позитивних емоцій. Якщо ці позитивні емоції створюються, коли ти проходиш по вулиці, то, власне, це є ключовий критерій. Хочеться передати атмосферу старовинного Львова, оскільки ми вважаємо, що ми, якби позиціонуємося як кафе, яке зуміло зберегти якісь старі галицькі традиції, рецептуру наших бабусь, наших мам. І, звичайно, перше, на що звертають люди, коли вони приходять до нас, це на нашу вітрину, це якби наша візитівка. Майстер-клас та приязні розмови. Міський голова Львова зустрівся із дітьми зі школи-інтернату номер 2 для святкового і вже традиційного обіду. Перед тим школярі відвідали майстер-клас у свічковій мануфактурі, тож під час трапези хвалилися власноруч створеними презентами. Мер натомість дав випускникам декілька порад. До свічкового майстер-класу учні школи-інтернату номер 2 готуються серйозно. Одягнулися в спеціальні фартухи, уважно слухають настанови майстрині. Ми будемо починати зі світла, потім на нього можна накладати інші кольори. А вже потім самі беруться до справи, розфарбовують парафінові свічки. Кожен фантазує по-своєму. Я просто занурюю в любі кольори. Думаю, вийде цікаво якось. Навіть зробити такий контраст кольорів від світлого до темного. Я її зробив із різних кольорів, ще змішав. Тут є жовтий, я спеціально так зробив. Тут я змішав всі кольори. Сподобався тобі майстер-клас? Так, дуже сильно. Тож 25 дітей по-справжньому радіють святковому дню. По секрету зізнаються, майбутні свічки подарують рідним. Насправді діти дуже раді, тому що це вже дуже хороша традиція є, коли міський голова запрошує дітей на такий передріздвяний обід. Дуже приємно, що сьогодні запросили дітей, і я думаю, що вони дуже багато чого навчилися. Це можна навіть побачити, які вони раді, як вони тішаться тим своїм виробом, які вони зробили. Діти уважно слухають майстриню. Свічкова ж наставниця їх хвалить, бо чемні й старанні. Діти зацікавлені, діти хороші, діти акуратні, діти питаються, як зробити, що зробити, як накладати кольори. Тобто я задоволена майстер-класом. Після майстер-класу святковий обід. До трапези долучається і міський голова. Дружні розмови закінчуються порадами. Я їм сьогодні зробив акцент на важливість вивчення іноземної мови. Що, як правило, вони мають в себе англійську, німецьку, дехто ще італійську. Час дитинства летить дуже швидко, і в доросле життя треба вже входити підготовленим. Тим більше їм, а вони є особливі, вони в цьому житті, я думаю, дуже багато чого досягнуть. Із солодкими подарунками та піднесеним настроєм діти повертаються до школи. Кажуть, зимових свят з нетерпінням чекають щороку. Софія Трощук, Юрій Олійник, Захід.нет новини. Новий рік та свята без снігу. Цьогорічна зима вже тепліша від норми, а температура вище нуля триматиметься щонайменше до Різдва, запевняють синоптики. Тому через такі перепади все частіше не справджуються народні прикмети. А у Львівському ботанічному саду навіть з'явився цвіт на деяких рослинах. Ця маленька квіточка – терлич безстебловий. Він росте на високогір'ї Карпат, і мінімальний плюс на термометрі для нього – ознака весни. Можливо, для неї таке потепління трішечки стало сигналом для цвітіння. В горах умови значно суворіші. Якщо ж зараз випаде сніг, рослина загине, а от коли потепління триватиме, то слідом за терличем прокинуться і інші. Це всім відомі і підсніжники, і білоцвіти, і ерантіси, і морозники, які тільки чекають щонайменшого потепління. Звісно, що це шкодить фруктовим деревам, але я думаю, що до такого аж надто потепління глобального в наших кліматичних умовах наразі ще не дійде. А от синоптики можуть з цим посперечатися. 2 дні тому в області вже зафіксували 14 градусів тепла. А це дуже висока позначка для нашого регіону. Якщо ж цьогорічну зиму порівнювати із попередніми, зараз середня температура вже на 1 градус вище за норму. Фахівці вважають це важливим фактором. Ми взагалі жили і мали би далі проживати в помірному кліматі, помірний пояс. Але оскільки змінюється, підвищується температура по всій планеті, відповідно зміщуються і теплові пояса, і ми скоріше вже по температурам відповідаємо більше як субтропікам. За усіма народними прикметами цьогорічна зима мала б бути дуже сніжною. Наприклад, багато білих грибів, буде багато снігу, так? Біло влітку, буде біло взимку. І насправді грибів цього року було дуже багато. Всі ринки львівські, вони були просто ними завалені, але, як бачимо, сніг трішки випав і пропав. Бо в контексті народних прикмет, якщо взимку немає снігу, значить влітку також буде погана погода. Науковець розповідає, раніше була циклічність, яка століттями не змінювалася. Тож прикметам варто було вірити. Тепер же ж етнографи кажуть, дедалі частіше вони не здійснюються. Львів'яни певні, для новорічного духу дуже бракує снігу. Як на грудень місяць дещо затепло. Вам не подобається чи? Ні, загалом добре, але все-таки зима, сніг повинен бути, якийсь мінімальний мороз. У нас скоро сніг буде як на вагу золота. І синоптики це підтверджують, снігу майже не буде. Натомість цьогорічна зима буде теплою та дощовою. Марта Когут, Володимир Квятковський, ZAXID.NET новини. І на цьому у мене все. За мить дивіться ще наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET. Щасти. Вмикай економію з Веліт. Фасадний утеплювач Веліт. Збереже тепло, збереже бюджет. Веліт. Чудова ціна, відмінні характеристики. Телефон 290 49 49. Веліт.com.ua. Майже на 10% упродовж 2017 року зросло виробництво у деревообробній промисловості Львівщини. Цьогоріч деревини в області заготовили понад 1 мільйон кубометрів. Збільшився також і експорт продукції. Питома вага експорту деревини, експорту продукції деревообробки, тут варто так само сказати, становить приблизно 10% від усіх експортних потоків, які надходять в економіку Львівської області. Загалом в області працює майже 600 деревообробних підприємств. До місцевого державного бюджету вони щороку сплачують понад 200 мільйонів гривень. За останні 2 роки також оновили потужності 8 лісгоспів. Біля 200 тисяч кубометрів деревини щороку ми переробляємо на своїх потужностях, а понад 600, майже 700 тисяч кубометрів деревини переробляється лісопереробними підприємствами приватної форми власності. На третину поменшало й незаконних вирубок лісів, стверджують в обласному управлінні лісового господарства. Досягли цього завдяки спільним рейдам лісничих, Держекоінспекції та громадських організацій. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Він потрапив до Книги рекордів України за найбільший дідух. Він мав 15 метрів. Зараз у Володимира Мишолівського перед святами гаряча пора. Увесь творчий процес закипає у майстерні у його рідному селі Лагодові на Перемишлянщині. Заходжу за матеріалом для виготовлення дідуха, де його, власне, зберігаю в своїй коморі. Тут висушує злаки і квіти, які зібрав влітку на власному городі. Матеріалу підходить дуже багато різного. Від самих злаків – жито, пшениця, овес, ячмінь, льон, ну і до квітів, що городніх, що польових. У його селі витвори із соломи роблять у багатьох хатах. Володимир вчився цієї майстерності у мами, а далі ходив на майстер-класи, їздив до майстрів, спілкувався із фольклористами, бо хотів знати історію і символи дідуха. Такий ритуальний сніп походить ще з дохристиянських часів. Українці роблять дідух, тому що вони хліборобський народ слов'янський. І тим вона вирізняється від народів, скажімо, кочівників, які займалися скотарством. Коли були ще наші прародичі, язичники, вони були християни, вони дякували богам, там, наприклад, був богу сонця, дякували за щедрий врожай. І, власне, там виготовляли такий, за перший зажинковий сніп, який виставляли був центральним, пізніше то було якщо я не помиляюся, 25 грудня. Дідух вважають деревом роду, оберегом дому. Він уособлює і дух предків. Нині на свято у нас в хаті ялинка, а колись був дідух. На Різдво батько заносив сніп до хати, коли сходила перша зірка. Ну, щоб виготовити дідуха, звичайно, треба спочатку скласти маленький снопик. Це може бути поєднання різне. Тут, як бачите, в мене є поєднання вівса як зеленого, так же стиглого жовтого і льону. Ще маю також поєднання з квітів сухих. Такі снопики Володимир Мишолівський складає у композицію. Її треба перев'язати перевеслом. Для цього сушить сіно. Кусички сплести з соломи, можна по-різному виготовляти, можна перевеслами, можна стрічками прикрашати. Тобто варіантів безліч у нас. Володимир найбільше любить перев'язувати все ж перевеслом. Він буде такий нагадувати автентичний більше. Як раніше снопи зв'язували перевеслом, але я тут використав сіно, щоб ще цікавіше було. Фантазія майстрів не має меж. Сніп прикрашають суцвіттями, надають найрізноманітніших форм, як от у цього дідуха. Він поїде до однієї із львівських церков. Це є герб Київської Русі, тобто тризуб наш із хрестом. Але собі, як і кожен порядний майстер, робить різдвяний сніп в останню чергу. Хороший майстер завжди не встигає. А поки Володимир Мишолівський налаштовується на безсонні ночі через передріздвяні замовлення, його дідухи можна оглянути у Львові. Кращі із них виставили у музеї-домі Івана Франка. Марічка Крижанівська, Віталій Дорож, Юрій Герасимов, ZAXID.NET новини. Здійснюйте покупки у торговому центрі «Три слони» та отримуйте можливість виграти 50 тисяч гривень. Святкуємо 5 років трьох слонів. Дізнавайтесь деталі у продавців. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Вітаю! На завершення випуску наша команда підготувала вам найцікавіші новини львівського спорту. Хтось у передчутті святкових днів, а галичанки й далі працюють. 4 львівських гандболісток вправляються на зборах у складі молодіжної збірної України. У таборі національної команди перебувають Тетяна Поляк, Мар'яна Маркевич, Тетяна Череп і Олександра Жолобович. А очолює синьо-жовтих екс-керманич галичанки Василь Козар. Збірна готується до кваліфікації на чемпіонат світу серед команд Ю-20. У відборі на гандбольний мундіаль українки потрапили у квартет із Румунією, Хорватією та Грузією. Поєдинки відбудуться у березні. У фінал турніру із кожної групи проб'ються по 2 команди. Озирнутися на рік, що минає. На порозі 2018-го львівські спортсмени завершують підводити підсумки. 12 місяців вони трудилися, дарували приводи, аби ними пишалися і здобували для України міжнародні відзнаки. А зараз атлети разом із нами пробуджують найприємніші спогади. Вони захищали нашу державу на Сході і кожен пожертвував своїм здоров'ям. А повертатися до життя крок за кроком допомагав спорт. Українські військовослужбовці вперше в історії взяли участь в міжнародних іграх нескорених і здобули 14 медалей. У 4 нагород львівський почерк. Лучник Дмитро Сидорук виборов срібло. Звичайно, була відповідальність, тому що виступали під прапором України, за честь України виступали. Так як нас помпезно проводжали, так як нас тут зустрічали, звичайно, хотілося виступити якомога краще. Роман Панченко із-за океану привіз аж 2 відзнаки – золоту та срібну. Розповідає, у команді знайшов справжніх друзів, і спогади про ігри у Торонто зігрівають душу. Бувало так, перебираєш речі, там знаходиш якісь, там нам давали пам'ятні монетки оттуда, да? Раз смотришь, вспоминаешь, так фотки просматриваешь, бываешь. Приятно вспоминается все. Вот. Как-нибудь соберемся командой, поговорим об этом еще. Є що згадувати і львівській королеві бойових мистецтв Олені Овчинніковій. У 2017-му вона провела 4 професійні бої, 3 з яких завершилися перемогою нашої спортсменки. Цей рік вона завершує із 13-ма чемпіонськими титулами за плечима і не дозволяє собі розслабитися. Тренер тримає трошечки в секреті для мене ці поєдинки. Він сказав, що в лютому вже плануються бої. Єдине, щоб я не розслаблялася, готувалася. А що саме, щоб я наразі не заморочилась, не переживала. Просто от тримала себе в формі. Наполегливо і успішно налягав на педалі львів'янин Олег Канака. 22 липня він одягнув майку чемпіона Європи серед юніорів, ставши наймайстернішим у груповій гонці на очки. А рівно через місяць і 2 дні хлопець здобув світовий трофей у тій же ж велодисципліні. Наступний рік для Олега буде останній в юніорській категорії. З дитячого спорту вже в такі чоловіки переходиш. Там треба докладати набагато більше зусиль, щоб триматися серед лідерів. Зараз треба закласти кілометраж в ноги і тоді брати участь в багатьох змаганнях, щоб розкатуватись. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Андрій Паленю і Михайло Босяк. Захід.нет новини. На цьому у мене все. Дивіться ще прогноз від синоптиків і нехай у ваших домівках завжди буде хороша погода. На все добре. Надійність захисту вашого майна від групи компаній «Колекс». Ми пропонуємо системи безпеки та надійну охорону об'єктів. Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у парк Тауер, що на Стрийській, 86. Нарешті знайшла свою аптеку. 3 і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж. Успішні квартири у Львові. Екодім на Мечникова. Безпечно, комфортно, зручний район з паркінгом. Вдалий вибір. Екодім 247 0007.